Благодійний вечір української творчості «Горище» студенти Української академії лідерства проводять у Тернопільському драмтеатрі. Тут читають вірші українських поетів різних епох, а також співають патріотичні пісні. Місця текли, де гори ріки, у пошуках ми великої краси. Вірш Василя Симоненка «Я» декламує 18-річний Микита Камось. Щоб був я завжди таким, яким мене мати родила, благословила в світі. Та й добре, що не зуміла мене від біди вберегти. Коли ми робили цю всю постанову, то ми збирали всі наші улюблені вірші. Я великий фанат і пошановувач Симоненка, його творчості, тому я вибрав цей вірш. На вечір творчості прийшов тернополянин Дмитро Сиротюк. Дуже гарно, що Захід має в собі ще ціль збирати кошти для захисників України. От, тому є можливість для всіх бажаючих докластись копійкою до нашої спільної перемоги. Організаторка заходу Маргарита Литвин розповідає, до виступу студенти готувалися понад 2 тижні. Спочатку це просто був у нас курс співів, і ми хотіли на завершення цього курсу зробити щось таке феєричне, як ніби висновок і звіт наших навичок і знань. Але потім це переросло більше щось глобальніше. Ми хотіли зробити ніби поширення української культури, пісень, і це пісні і поезія з різних епох, які зараз дуже відгукуються нам в ті нелегкі часи. Під час благодійного вечора зібрали понад 3000 гривень, розповідає Маргарита Литвин. Дівчина каже, ці гроші передадуть військовим, які раніше викладали в їхній академії. Українська академія лідерства – це освітня програма розвитку для випускників шкіл та закладів вищої освіти віком від 16 до 20 років. Академія діяла в Києві. Після повномасштабного вторгнення її учасники переїхали до Тернополя. Тут вони організовують благодійні заходи. Діана Федорук, Яна Колеснік, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.